Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. 8461 хворого на грип зафіксували на Хмельниччині на четвертому тижні 2020 року. Такі дані надають у Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Про це розказала лікар-епідеміолог центру Лариса Калінер. За її словами, найбільше захворювання збільшилося в Кам'янець-Подільському, Дунаєвецькому, Летичівському, Дережнянському районах та у містах Кам'янець-Подільський і Нетішин. Загалом 21 729 хворих на грип від початку 2020 року виявлено на Хмельниччині. Летальних випадків не зафіксовано. Від сьогодні до кінця тижня призупинили навчання у школах і садках Нетішина в зв'язку з високим рівнем захворюваності на грип та ГРВІ. Про це каже заступник Нетішинського міського голови з гуманітарних питань Ольга Бобіна. За її словами, до перетину епідпорогу захворюваності на грип залишилося 5%, отож вирішили вжити профілактичних заходів. Ми припинили навчання у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, позашкільних. Також припиняє роботу і експлуатацію спортивний комплекс «Енергетик», басейн Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ПП ОХС. Дитячі садки будуть працювати у посиленому режимі, будуть протиепідемічні заходи виконуватися. Ольга Бобіна додає, за даними Нетішинського міського лабораторного відділення Хмельницького обласного лабораторного центру, станом на вчора зафіксовано 140 випадків захворювання на ГРВІ серед дорослих та дітей, в тому числі 10 випадків грипу. Якщо кількість хворих зростатиме, вимушені канікули можуть продовжити. Засідання комісії буде в п'ятницю проведено знову на 11 годину, коли в нас будуть сідання. Будемо дивитись по ситуації, але вважаю, що доречно це було б рішення прийняти. Готуємо лікарні так само госпітальну базу, щоб, не дай Бог, під ускладнення, щоб у нас були все готові, всі відділення. За словами заступниці директора обласного департаменту освіти та науки Тетяни Дупляк, на карантин закрили всі школи та позашкільні заклади в Кам'янці-Подільському. 5 навчальних закладів в Дережнянському районі, 2 в Ярмолинецькому районі, у Шепетівці призупинили навчання в 3 школах, у Дунаєвецькій міській об'єднаній тергромаді на карантин закрили всі навчальні заклади, окрім дитячих садочків. У хмельницьких школах навчання поки не призупиняють. Позов до суду на колективне підприємство «Цивільжитлобуд» подали інвестори будівництва багатоповерхівки на вулиці Інститутській 6Б в обласному центрі. За словами адвоката Юрія Дем'янова, який представляє інтереси інвесторів, будинок здали в експлуатацію в липні 2019 року всупереч договору про здачу в 2011 році. Досі ніхто з потенційних мешканців не отримав документи для оформлення права власності на квартиру. Сьогодні інвестори будівництва збиралися поруч з будинком, аби на їх проблему звернули увагу громадськість та ЗМІ. У ситуації розбиралася Леся Боровець. Її репортаж готується до ефіру на 19-ту годину. Працівники Старокостянтинівської райлікарні сьогодні подали позов до суду з вимогою скасувати рішення районної ради про призначення виконуючого обов'язки директора закладу Олени Фурсової, розповів голова районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрій Сторожук. За словами голови районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрія Сторожука, на виконуючого обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Старокостянтинівська центральна районна лікарня Олену Фурсову медики скаржилися неодноразово за втручання в виробничий процес. Почалися ці всі у нас нюанси, виклики міліції операційну, там почалися там переслідування, якісь нагинання, погрози відкриті, присутності працівників міліції, особисто мені були погрози, на звільнення, на якісь догани. Ну, тобто, де-факто з'явився якийсь тиск. Олена Фурсова каже, жодних претензій їй не висували. Немає претензій ні письмових, ні усних. Якщо можна, цей репортаж дати дійсно незалежний. Голова профспілки каже, усні звернення були, письмові працівники не подавали, бо бояться звільнення. Відповідно до тих усних скарг, які поступали на мою адресу від працівників колективу усіх структурних ланок, від санітарки там до лікарів, мною було сформовано звернення до голови районної ради, в якому я вказував на порушення постанови 1094 Кабінету міністрів на час вакантної посади. Має бути хтось призначений лише із членів трудового колективу, лише із штатного розпису колективу. На той час Олена Володимирівна не знаходилась в штатному розпису.
Лікарі КНП Старокостянтинівська центральна районна лікарня такої ж думки, каже завідувач відділення невідкладної і екстреної допомоги та реанімації Сергій Кравець. Нелегітимно вибрали. По закону, по Кабінету міністрів повинні вибирати, поки не назначили, поки не пройшов конкурс, із нашого колективу. Олена Фурсова розповідає, в грудні 2019 року на сесії районної ради затвердили нову редакцію статуту підприємства. І згідно з цим документом її призначення законне. Всі ці документи були обговорені на рівні району, районної ради, районної державної адміністрації. І, звичайно, перед тим, як подавалися на затвердження районній раді, мали би обговорені бути в трудовому колективі. Голова профспілки каже, нову редакцію статуту в колективі не обговорювали. Тому своє рішення відмінити наказ райради про призначення ВО директора закладу Олену Фурсову оскаржуватимуть у суді. За його словами, в середу, 29 січня, працівники лікарні перекриватимуть дорогу на в'їзді в Старокостянтинів, щоб районна рада виконала їхню вимогу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Виставка «Народна ікона Поділля» відкрилася сьогодні в сервісному центрі ПАТ «Хмельницького обленерго». Про це розповіла її організаторка Лариса Чернова. За її словами, на експозиції представлені 25 ікон, написані в 19 столітті художниками-самоуками. Вони написані були художниками-самоуками, які формувалися їх світогляд під впливом народної культури. І тому образна структура цих ікон теж сформувалась під впливом народної культури. Отже, сама ця народна ікона – це, власне, є синтез християнської традиції, народних чи язичницьких фольклорних уявлень українського народу, а також якихось життєвих спостережень, вподобань, а також фантазій самого автора, оцього художника-самоука. Турнір пам'яті героїв Крут з кульової стрільби відбувається в обласному центрі. Стріляють спортсмени у тирі на базі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 10. У змаганнях беруть участь спортсмени з Хмельницького та інших міст області, розповідає голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Ми проводимо вже другий рік поспіль турнір пам'яті героїв Крут, в яких приймають участь загальноосвітні школи, коледжі, училища. Для них вправа 3 пробних, 5 залікових, сидячи з опорою на стіл. І також інша вправа, яка виконується на всіх чемпіонатах України, Європи і світу, в які приймає участь спортсмени, які займаються регулярно в спортивних школах, це стрільба по рухомій мішені з гвинтівки з оптичним прицілом, 40 залікових пострілів. Наш випуск завершено, але служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує свою роботу, щоб ви могли побачити більше новин в нашому підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Побачимось!